Аладдін, Б'янка, Панда та Малий Басар. Так звуть зебр, які живуть у Миколаївському зоопарку. Це стадо сформувалося відносно недавно. У 2016 році перші молоді особини Аладдін та Б'янка з'явилися тут в результаті обміну з іншим зоопарком. Аладдін – вожак, має норовливий характер. У 2019 році у смугастої пари з'явилося маля – жеребчик Басар. У нас з Басаром були небольші проблеми, він коли був буквально на в першу неділю свого народження, він почав їсти пісок. Пісок, землю. Вот. Я тим забивав собі желудок, потім у нього було розтворство, ми його лечили, і от розтворства, і от запору желудка. Вот. Ми за нього боролись 3 місяці, ну, зараз все вирівнялося, все хорошо. Це було ізвращення апетиту, не вистачало якихось мікроелементів, і він, виходить, мікро-макроелементи, і він їв, вийшло таке ізвращення. Хоча ми давали, самки теж ми давали і вітаміни, і мінеральні добавки з кормом, тобто вони з молоком йому по-любому попадали, але все одно, що це таке було, відклонення таке. Вот. Мама та дитина дуже прив'язані один до одного. Він дуже любопитний, тобто він може куди-то залізти, але мама завжди його захищає, мама завжди возле нього. А це панда. Вона ще підліток, тримається осторонь, ляклива і непокірна. Відразу ж показала свій характер Аладдіну. Панда, вона його віджовувала, тобто панда как би, не підчинилася йому. Ну, вона була в стаді, ну так. Віджовувала, це виходить, вона ртом робила, як би, як кусала, вона наподобі, як кусала, робила такі, такі движення, тобто вона його не кусала, але как би, пыталася укусити, тобто це, грубо говоря, як відбивала його. Тобто вона давала зрозуміти, що вона ще молода. Чорно-білу сімейку ви зможете побачити у теплу пору року в експозиції Миколаївського зоопарку. Thank you.